Я не проехал вас? Украина, на углу есть терминал и банкомат. Да, Дорошенко, Цистава, Балашов. Ну, по выше, выше, да, выше народный. Давай полезай, хорошо. А вы машинку заказывали? Ну, їхте по-хорошому тут, а самі. Або, якщо ви отсюда когось візьмете, будуть проблеми. Які проблеми? Я ляжу під машину. Зачем? Просто. Якщо отсюда хтось їде, я лягаю під машину. Я ззаді, а дитина моя спереді. Дитині 5 років. Ну. Подумайте. Або їдьте по-хорошому, або будуть проблеми. Ні, подождіть, по-хорошому. Мене ж визвали сюди люди. Я сказала, або їдьте по-хорошому, самі отсюда, або будуть проблеми у вас. Що ви збили людину? Ну, спать з вами, що ви розказуєте? Я вам чесно кажу, мене скандал за те, що таксі їде до хати. Ну, мене визвали, я ж откуда знаю ваших проблем. Я оператором кричала, хто приїде сюди, будуть проблеми. Ви ж бачите, я все... Пожалуйста, я вас прошу, одійте отсюда, пожалуйста, я вас прошу. Ні, ну я одійду без проблем, ну, якби я приїхав вже сюди, теж не за воздухом приїхав. Скільки це стоїть? Вас 2 хвилини назад не завважили. Да. Скільки це стоїть? Ну у нас мінімалка 50 гривень виходить, я ж не буду. Я поїхав туди. Я зараз ваші номера запишу, якщо ви їдете, я дзвоню, тому що мені дитину збили вночі. Що ви мелете? Просили пельмень вареники, я говорю, де я вам там стану? Возле гарпу. Так а за визов буде хтось годний чи ні? На який капот? Одійдіть від машини, дівчинко. Ян, ти зараз на капоті заплатиш. Яна, все успокойся, все нормально. Ти вообще? Сейчас а зачем? Не обращайте внимания. Та що ж не обращай внимания? Я запитала. Ні, ну що за фігня? Ви бачите, що він керівник, вона вже приїхала. Я вас просив поїхати по-хорошому! Яна, ти ж біля, не троє машин! І що? Ти, блядь! Коля, ти успокоїшся. І що, блядь, дебіл? Їдьте по-хорошому, я вас прошу. Я машину не бий, ти що, гоїш? Бий, ти що, гоїш? Коля, забирайте машину, йобуйте. Так, я вас почув. Забрав машину, в'єбав мене. На машину. Коля, я серйозно. Я можу повторити. Я можу повторити. Коля, що ти ругаєш? Мене визвало. Забрав, їбав нахуй. Ну, блядь. Поїхав, стартуй. Саша! Стартуй, стартуй, поїхав. Ні, ребят, ребята. Закривай, єсть доки вийдеш? Ні, немає. Ні, все, я їду. Це люди не поїдуть. Я сказав, я їду, все. Поїхав сюди. Я їду. Одійдіть від машини, дівушка. Я їду домой. Я їду. Лена, все, я їду домой. Успокойся. Ні, все. Причину мені об'ясни. Причина, нахуй це кипиш. От іменно. Ну хочу доїхати, а ти не машину, блядь. Нахуй на машину, блядь. Дебільно вообще, блядь. Ребята, в Українку можете під'їхати? Чоловік 40, приїдьте, пожалуйста. Ну зараз пиздец буде, Лен, ти приїдьте. Ні, ваша мать, блядь. Яна, ти дебільно, ти понимаєш, ти дебільно. Успокойтеся, Андрій, що звоню, що ти розбереться. Тихо. Тихо. Ні, ну мене визвали, я ж приїхав сюди, розумієте? Що вам треба за те? Ну хоч 50 гривень я поїхав назад. Я вам даю 50 гривень і їдьте. Ви вже бачите, вони поливалися і все. Я вам даю 50 гривень. Да.
Я ж теж з города приїхав, понімаєте? Все, успокойтесь. Я... Це просто гулянка, п'янка. Ну я понімаю, ну а я ж при чому? Я вас спалив солярку. Я вам зараз даю гроші. Хорошо. І їдьте. Спокійно. П'яні. Бачите, п'яні. Ну п'яні, ну я ж то на роботі. Так. Да. Я до вас ж немає претензій, я вас спитала, скільки я вам теж. А світіть мені, бо я не бачу, що тут робиться. Ні, ні, забери Сашу, мам, я чую. Саш! Дай поїдати, я другого. На. На. Все, їдьте. Ну, зараз мені треба зняти заявку тепер. Саш! Не виїжджайте, ви ж в службу ж все одно. Я вас заказував. Я з вами не розплачував. Саня! Саня! Зараз приїдуть люди, блін, і тебе заберуть. Коля, бистро в парку. Ма, зайди в кром. Коля, не знаю, ти поїдь. Папір. Ніхто не поїде. Діти, зайдіть у двір. Ма, ти ж у двір. Ні, я не знаю. Що? Ні. Больше ни на кого внимания не обращай. Яна, не чуди! Яна, сейчас будет жопа, ты понимаешь? Яна! Саша, 15 минут в вашем расстоянии. Не будет ты, ты дебильно, ты на капот принял. А я скажу, что... Яна, видеорегистратор стоит там. Сзади, не сзади, за вами сзади. Мене сзади регистратор. Серега, а ты в Украинке, Серега? В Украинке? Сейчас я приеду. А, давай, давай, на душе. Не доверяют больше.